Адміністративний апеляційний суд Києва відмовився задовольнити апеляцію НАБУ і Державної аудиторської служби у справі про корупцію в Міністерстві оборони. Таким чином, апеляційний суд залишив в силі рішення суду першої інстанції, який визнав акт перевірки Держаудиторської служби Міністерства оборони недійсним, що в свою чергу означає, що справа про нібито корупцію в Міністерстві оборони при закупівлі палива розвалюється. Нагадаємо, 11 жовтня 2017 року НАБУ викрило у Міністерстві оборони корупційну схему розтрати 149 мільйонів гривень, взявши на гарячому заступника глави Міноборони Степана Полторака та його підлеглого –